Всім привіт, друзі! радий вас вітати, як завжди, цій порі, Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так, і так буде правильно. Ну, Якось незаслужено, Нинішній наш гість давно не був на моїх ефірах, про що він мені сказав, і мені дійсно стало соромно. От. Правда, він це сказав, коли він вже прийшов, тому тут виникає певна ідіосінкразія, ну, яка різниця? В общем, коротше, коротше, сьогодні нашим гостем стане дуже відомий український публіцист, викладач. Ну, я не знаю, громадським діячем, напевно, вас не треба називати. І антикорупціонерам не треба. В общем, Євген Магда, ви зрозуміли, друзі. А чому антикорупціонер це звучить гордо, хіба ні? Вітаю. Ви знаєте, антикорупціонер в українських реаліях стало таким тавром, від якого хочеться все-таки бути подалі. Я вас зрозумів. Ну, добре, окей. Тоді просто от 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 так, викладач публіцист Просто Євген Махда. Просто Євген, дійсно, Махда. Євген треба вже тоді так було сказати. Ну, але от про що ми сьогодні з паном Євгеном поговоримо? А поговоримо ми про Білорусь. Чому, друзі? Право в тому, що пан Євген, ну, якщо так можна сказати, спеціалізується на цій тематиці. Я не знаю, як у нього вистачає душевних сил на це. Тому що, наприклад, я як людина, у якої дід Білорус, який, в принципі, до події 22-го року. Дуже навіть переймався подіями в Білорусі, скажу відверто. Мені було завжди це цікаво. Я якось вважав, що у нас є шанс переломити ситуацію там поля. -та чесно кажучи, після всього, що відбулося в 22-му році, а надто ж, якщо чесно, для мене знаєте стали. А... Моментами, тригерами, після яких у мене в принципі, не існує ніяких інших білорусів, окрім Полка, Стуся і інших наших військових формувань, як ви дуже правильно сказали, він же не один, то у нас є. Е, от я вам скажу відверто, який момент. Е, ну, По-перше, те, що білоруські війська заходили на територію України, це факт. Я навіть можу сказати з фактами, де, наприклад, білоруси були 24 числа під Гостомино. От. Але менше з тим. Вони, правда, не стріляли. Це ж правда. Вони підійшли, подивилися, охреніли ушки назад в Білорусь. Це теж правда, таке було. Но, чесно, для мене, от я вам скажу відверто, з який момент був. Пам'ятаєте, це був, здається, друга половина березня, коли на базарах в прикордонних білоруських містах. Почали продавати так. вкрадене в Україні. Так. І, от, ну, тобто, що, які претензії мати до російських свиней? До ніяких, ну, понятно, вони крадуть. Але коли я побачив, як ті самі братські білоруси, які пачками їздили в Чернігівську область, Сумську область, в Рівненську область, правда, там друзі та та-та-та, прекрасно знаючи, що це. Брали і купували у Забестінь у цих рашистських свиней те, що вони понаграбували в українських містах? Мені соромно, що мій дід був білорусом, скажу відверто. От, і от Тому я і кажу, що я не розумію, звідки у вас душевність, вибачте за такий вступ. Просто щоб ви розуміли моє ставлення, чому я, для, для мене таке болюче питання. Як у вас вистачає сил? Шукати в цьому купі гною, якою є так звана білоруська опозиція, всі ті Латушки, Тихановські і вся остальна дрянь із Варшави і Праги, яка ще вільні. Нам... Що вони нам люблять говорити? Це от вони мені пред'являли, коли я червою. Вони кажуть, от ви в 20-му году нас не спасли, так от тепер отримую". Все, Вам слово, пане Євгене, бо я можу довго про це говорити. Я теж можу довго, тому що я в період десь з 15 по 20. Рік регулярно їздив до Білорусі, дивився. Чого е, не, не арештували там, не А, Є люди, які казали, що вони там в заборонених списках. Я чесно зізнаюсь, я перед поїздками до Білорусі, знаючи, що в них спільна прикордонна система з Росією, я питав: а я заїду, заїдеш, виїду, виїдеш. У Білорусів? Так. У Білорусів, організаторів заходів, які угу, там. Угу, ну, тобто я їздив на різноманітні конференції і поступово. Знайомився з різними людьми, і у мене є певне уявлення про білоруське середовище, я б сказав, відмінне від уявлення середньо-пересічного українського громадянина. А, простий, на мою думку, факт. Між нами 1084 кілометри спільного кордону. Я в вересні 22-го нап... року написав статтю, що на нас чекає шлях у тисячу кроків. Тому що ми перебуваємо попри. От ви сказали брати і брати. Ми не брати. Логіка в тому, що ми брати. Це логіка ще 19 століття. Триєдиний слов'янський народ. Її дуже люблять е, використовувати росіяни. А як же річ Посполитаю? Е, е, Почекайте, не там, там, там немає якраз братерської логіки. І триєдиний слов'янський народ, е, православ'я народність народності, багато чого інше. От є такі. Ваш колега, журналіст Радіо Свобода Сергій Абломійка, він написав е, книжку ЕСЕ, вона є навіть на сайті Білоруського Радіо Свобода. Е, чому Білорусь не, не Росія? Її, в принципі, було Прямо б. кучма какої-то білоруська. Е, ну, прям. практично, е, їй е, було б корисно насправді перекласти в Україні там. Є моменти якісь. Треба перекладати, що так не зрозуміло? Ну, видати в Україні згоди Білоруська мова. І, і поширити. Українськ... Білоруська і українська мова, Што мабуть, одні з найбільш споріднених між собою. Але, от, наприклад, я цю тезу озвучував, що п'ять років тому ми дивимося один на одного, білоруси, українці, як в касі Снігова Королева через крижинку російської пропаганди. Тільки вона зараз нагадує айсберг. Пам'ятаєте, як Пугачова там співала? Лідяною герою Айсберг із Тумана. Випуває". Не пам'ятаю. Пам бачите, я пам'ятаю. Не пам'ятаю. Тому е, тут е, питання в тому, що з 20-го року, звичайно, я туди не їздив. Я останній раз був наприкінці 19-го точно. Якраз там були вибори парламентські, це було дуже цікаво. Розвішують агітаційну продукцію. У чітко визначених місцях. Логічно. Да, може, Порядок, все. І е, е, розумієте, це насправді, ви кажете, яка в мене мотивація? У мене мотивація проста. Мені в Мінську, в принципі, подобається. Я б хотів. Секунду, осяжні... <працю> я вас був перезвоню, пане Євгене, можна? <працю> е, так чого? <працю> Дзвоніть. Е, так, мені хочеться в осяжній перспективі. Поїхати до Білорусі іноземним уповноваженим з делу кашенізації. Гауляйтером бути? Ні, гауляйтером я бути не хочу, бо доля пана Кубе мене, знаєте, не приваблює лягти в своє ліжко і прокинутися вже на небесах. Це якось не дуже. Ага. Е, тому е, насправді, от ми, знаєте, ми сприймаємо білорусів так само, як і вони нас. Через призму стереотипів. Ну людям взагалі властиво мислити стереотипами. Але конкретно білоруси вони е, перебувають. Е, ви знаєте, от я зараз скажу крамольно для вас, думаю, для наших багатьох глядачів думку, що вони перебувають на тому рівні, на якому багато українців були до революції гідності. Абсолютно з вами погоджуюсь. Що це я, я з вами погоджуюсь на, на мільярд відсотків. Абсолютно це добре. так і є. Тобто, ну хіба до 2014 року ненависть до Росії була політичним мейнстрімом? Ні. Абсолютно ви праві. Я з вами згоден на мільярд відсотків. Так і є. Тому але кожен пройде свій цей шлях по-своєму. Розумієте? А він у них є цей шлях? Він є у тих громадян Білорусі. Які, вже які, там не живуть, да? які не живуть на території, на території своєї батьківщини. Насправді це трагедія. Ну, тому що е, я вам скажу природу претензій до Офісу Тихановського чи до Об'єднаного перехідного кабінету в Україні. Ні, е, е, от я, як я собі моделюю претензії пересічного білоруса. Утовіть, що якийсь білорус, на прізвище Будкевич. Живе в Мінську, чи не в Мінську, в Пінську, в Бресті, в Слонімі, ну де хочете. Можна не Вітівський, Боб... не, не, не Бобруйській. Добре, да. Бобруйськ відкидаємо. І а, теж. А хоча я вам про Бобруйськ можу розповісти цікавий факт. Але теж розповім поза ефіром. А, ну, от ви, ви живете, да? так. От у вас є достатньо пристойна зарплата, там, є сім'я, ви, ну, грошей в принципі, вистачає, ви купили там, якусь зібрану в Росії номарку корейську, там, ну таке. 20-й рік. І дійсно, ну, люди виходили в Білорусі під біло-червоно-білими прапорами, виходили навіть в маленьких селах. Так. Навіть бабусі виходили на табуретках посидіти mm -hmm. з біло-червоно-білими прапорами. І сам цей протест, якщо ми зараз пригадаємо, він по-своєму був унікальним, тому що людей було багато, mm -hmm. а, керівників, а, мало, да? а керівників практично не було. Тобто була мережа телеграм-каналів, яка цим керувала, і я ще тоді, до речі, можна пошукати, писав. а от, для Лукашенка це перевага. він скаже, а з ким я буду сідати за стіл переговорів? З телеграм-каналом? Логічно. Він тоді теж був переляканий. Але події їхнього 2020-го вони є чимось середнім між нашим 1990-м революцією на граніті і Помаранчевою революцією. Адже в помаранчевій революції, коли в 2004 році. Сотні тисяч людей вийшли на вулицю з криками Ющенко-Ющенко. Угу. Для Ющенка і для його штабу це теж була несподіванка. Ну, Хоча ну, вони готувалися, вони думали, вони думали, як зробити цей е, наметовий табір. Але коли вийшло стільки людей, це був шок. Тобто ми, ми просто сприот е, ми перебуваємо в цій парадигмі братів. І тому ми хочемо їм сказати Брати, так треба ж було так. Як ми казали. А вони але... що казали? У нас тут не Майдан. У Нас тут не Майдан. Звичайно. Ми тут будемо знімати і настоять на цкаліці. А, а я вам скажу ще один момент. Е е інший. А -а... У нас часто люблять нарікати на трагічну історію Української Народної Республіки. Ну, ну, БНР теж була Але з вами. історія yeah. БНР була ще більш трагічною. Вона була ще більш короткою і ще більш драматичною, і... але є рада БНР зараз в екзилі. Яка, в принципі, існує, угу. у якої зберіглися її клейноди, угу. які вона має намір передати. Е... Тихановський, да? от молодці. Ні, Не Тихановський. Але е... керівниця Ради БНР е... вона зустрічалася з Тихановською в Канаді, от е... буквально тоді, коли Тихановська там зустрічалася в Галіфаксі з Порошенком. Угу. Я, до речі, потім кажу <кій> своїм білоруським знайомим. Кажу, ви не розумієте, що тепер е, Тихановська до Зеленського не потрапить. Ну, тільки як опудало може, даруйте потрапити. Після, після, після зустрічі з Порошенком. Що Порошенко настільки не сприймається на банковій, що ця зустріч буде сприйматися як, ну, щось, як якийсь е, підступний план. Ні, ми не роз... ну, Я кажу, ну вибачте. Так от, у кожного є своя політика і своя історія. Я знов таки е, повертаюсь, що. І я не соромлюсь такої ну, сегментації, що треба говорити з тими білорусами, які от повернемось до пересічного Буткевича. 20-й рік, і він виходить на одну демонстрацію, на другу, на третю, десь дають йому нюхнюти сльозогінного газу. Десь він отримує киском, киском по, зарай, да? по, по, по цьому. По я, я не буду. Моделювати візит на Окрестіна, я так розумію, що там нічого хорошого немає. М'яко кажучи. Да. І він думає: Ну, у мене родина. Я виїду зараз в Польщу, в Литву, у мене є Шенген. Там пересиджу 2-3 місяці. Ви ж мені говорите, що 2-3 місяці і все буде. Виїжджає, чекає. Є якийсь жирок угу. накопичень, але ж вони швидко тануть. Звичайно. Ну, навіть при всієї допомоги. мене, наприклад, по-хорошому вражає, що білоруси вміють збирати гроші. І от під час цих протестів збирали гроші там, тим, хто постраждав, і суми були достатньо значні. Але іде час, і минає життя. Ну, тобто, минає місяць, минає другий, минає третій. Але ну, немає, немає конкретики. Тобто, для мені, як на мене, для пересічного громадянина Білорусі. Який проти Лукашенка, і який виїхав? Чи Офіс Тихановської, чи народне антикризове управління, чи ще хтось. Вони не створюють світлої картини майбутнього. Світло, були, світла картина майбутнього, хай вона буде в світлих, біло-червоно-білих тонах. Це класичний політтехнологічний момент, правда? Ну, тобто, треба побудувати яскраве світло наприкінці тунеля. Пане Вене, мені здається, є один простий момент, який. От, я чесно, чому я, ну дивіться, от, Мадам Тихановська, Справа навіть не в тому, тут треба розуміти, що вона і не мала бути лідером. Та так сталося, що вона їм стала. Ні, не так сталося. Я і, думаю, і що не так. Я, я думаю, що е, е, знову зараз Тепер скажу для білорусів. Краму. Я вже її озвучував, але угу. тепер конкретизую стосовно Тихановської. Я вважаю, що всі кандидати. 2020 року угу. мали за собою російський інтерес. І це теж. не, не обов'язково Ну не обов'язково в них артикульований, угу. але, ну от дивіться, чоловік Тихановської Сергій Тихановський, там, страна для житті, він їздив, там записував відео, побував в Криму. Ну, це, це його відносини. Ми ж від нього не вимагаємо е, зараз, бо він сидить у в'язниці. Угу. Я. Будучи іноземцем стосовно Білорусі, я розумію, що їздити по Білорусі і кидати там в різних містах тапки в портрет Лукашенка, це прямий шлях для того, щоб опинитися за гратами. Ні, та це, це все я розумію. Тому я припускаю, що і Тихановська, і Бабарико, і Цепкало це технологічні проєкти. Можете подивитись, був там такий посол Росії, до речі, на 20-й рік він там вже не був послом, Михаїл Бабіч, mm -hmm. такий собі, якого росіяни називали дипломатичним спецназівцем. От так. він там поводив себе як гауляйтер. Він кожен день з кимось зустрічався. Mm -hmm. Тобто, ну, знаєте, мут мутіл теми, як mm -hmm. люблять говорити росіяни, і я думаю, що вони вишиковували конфігурацію проти Лукашенка. Щоб його максимально підважити. І знаючи психологічний портрет Лукашенка, бо він, ну, він то думає, що він довго довго сидить в своєму палаці, але ж ми, ми ж розуміємо, що якщо людина довго перебуває на своєму місці, то вона стає об'єктом серйозного вивчення. Ну, Відповідні так. майстри у Росії є. Це не секрет. В Україні, я сподіваюся, теж є. І вони розуміють логіку. Тобто вони його не підважили. Як мені говорять зараз самі білоруські опозиціонери, це не лайка опозиціонери. Угу. І білоруські я, я знаю, як можна обігрувати різноманітні словосполучення, але не вважаю це правильним. Точно так само, як, як я не вважаю правильним там критикувати тих. Ну, ну от я буквально в одному з інтерв'ю з вашим, колег, вашим колегою Віталієм Циганковим з білоруського Радіо Свобода ми з ним говорили. Я кажу, ну звичайно, ну, ви мені зараз, ну, тобто, коли в Україні говорять, що Тихановська там говорила про Крим, а мені білоруси скажуть, а ваш президент 5 років тому стрибав на корпоративах в Москві. Правда? Ну, не 5, але стрибав. Ну, стрибав. Стрибав. Тобто, просто, якщо ми будемо заглиблюватися такі речі, то ми ніколи не знайдемо спільної мови. Тихановська це вибачте, це просто порожнє місце. Тому... Це порожнє, абсолютно місто, яке навіть не знайшло час. Розумієте, ну тобто єдиний шанс Білорусі, єдиний шанс Білорусі на оновлення це перемога України, це очевидно, і відповідно ніяких інших шансів просто нема і будь не може. І коли ця людина просто фізично, навіть у Львів, не приїхала за весь 2022 рік, мені все зрозуміло з цієї людини. А ви, наприклад, знаєте, що міністра закордонних справ оф кабінету Тихановської Валерія Ковалевського його періодично пускають в Україну. А періодично не пускають. Правильно роблять. Я би То, всіх не пускав. Так, а пері, е, чекайте, правильно роблять що? Коли пускають, чи коли не пускають? Ну дивіться, те, що у нас якби теж політика от такого типу абсолютно привільно. Я просто вважаю, що це не є суб'єкти. Добре, а давай, добре, давайте повернемось до української політики. Е, про... Ну, полаєте білорусів ми завжди встигнемо. От, Дуже добре, пане Вене. Давайте повернемося сьогодні. От, ви, кра... да, вибачте. Ні, Перш ніж да. сьогодні, да. я Окей. хочу до іншого. Прошу. Осінь 20-го року. Так. Популярний журнал Нове время» виходить з портретом Лукашенка Закривало. з закривавленими вусами. На ньому ж ну, здається, я не пам'ятаю, той самий номер чи ні, Саша 3%. Саша 3%. Це прямо кажучи, брехня. Mm -hmm. Тобто, це опитування в Твіттері було, яке не мало нічого спільного до соціології. Я теж не маю нічого спільного. У мене тільки є кум з навичками соціології, прізвище якого Галушко, Кирило Галушко. Mm -hmm. Так, от і е, є е, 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 певне розуміння того, що в консервативному суспільстві. Де в країні 40% державної економіки <гум> не може бути Саша 3%. Не може, В мене тут вішати будуть біля студії. Я все одно не погоджуся з тим, що може бути 3%. А чого вас мають вішати? Ну раптом. А ви мають на ну, що я ж встиг написати е, смс-ку СБУ. Так, а, ну. так от ми е... вас, хоча б на двір виведемо, не да. Почекайте. Щоб не провітрювати ну, потім. Я зрозумів. Ви розумієте? Е, <гум> так от. Е... В такому суспільстві 10 15 мінімум підтримки думаю, більше навіть ну я беру нижню планку. Ну я думаю, відсотків 30-40 не менше. Так от, все це було була заява Верховної Ради про засудження е, тих виб... ну, тих результатів виборів. Так а потім в двадцять першому році торгуємося був менше. бітум, електроенергія. Бінзінчик, да, да. причому електроенергія, при тому, що у нас профіцит власної, але ми все одно купуємо з цієї атомної електростанції, яку побудував Росатом. Так. І за дивним збігом обставин Олександр Григорович Лукашенко, якого ми політично не визнаємо, на цьому заробив 3 мільярди доларів. Просто повезло. А ще подейкую, що на цьому міх? Ну це брудні чуткі наклепи. Міг мати до цього цунок, але я не знаю, конечно, подейкую. Давід Батькович Георгійович. — Ні, ну Батькович. Вон у нас Батькович вже. Також Єгоргіович. Так, та, е, так от. Ну, е, це брехня, це ж, але ж Ну, але ж він заробив на 3%. Відсотки, не, не 3 мільярди доларів. Не. А Білорусь в їхньому офіційному балансі 3 мільярди доларів. Так ми маємо або хрестик 100% зняти, або труси одягнути. Абсолютно. Тобто, так. ми говоримо або він кривавий диктатор, угу. і ми з ним згорта. Я розумію, ну. Я розумію торгівлю в даному випадку товарами широкого вжитку. Ну, а як ми зараз з ними можемо торгувати? Ні, логично? чекайте, зараз торгівлі немає. Ну, логічно. Вона впала за. Ну, бо 24 лютого, коли було вторгнення, угу. відповідно, лінія кордону, ясно, що була зруйнована. Але потім навесні, коли наші відновлювали контроль над Київщиною, Житомирщиною, Чернігівщиною, далі що? Що хтось, хоч один український солдат, зайшов за лінію кордону? Ні. Ні. Та й не треба. я е, А тепер про кордон і про ті розповіді, от ви згадували про полк Калиновська. Я нагадаю, що є ще мінімум три. Підрозділи, так. Полк пагоня, який формується в Польщі, і до нього дотичний такий Вадим Прокоп'єв. Радник Валерія Сахащика, який в офісі, в, вибачте, в об'єднаному перехідному кабінеті Тихановської є фактично міністром оборони. Є е, батальйон терор. Це колишня частина е, полку Калиновського, яка, яку експерти називають більш, найбільш боєздатною, найбільш підготовленою. І є білоруський добровольчий корпус угу. такого білоруського Янки. От е, білоруський е, цей корпус там. Янки і Батулін. Родіон Батулін, у кого позивний Єна, от вони теж об'єдналися. Тобто, але я не відкрию великий секрет, якщо скажу, що всього білорусів, які воюють в чотирьох цих підрозділах, які воюють на боці України, навряд чи більше, ніж, тисяча людей. Думаю, що так і є. З величезною повагою ставлюся до всіх них. але Серйозно, без жартів, може підтвердити, є, де завгодно. Але, наприклад, українське законодавство забороняє іноземним офіцерам служити на офіцерських посадах в будь-якому підрозділі. Тому з точки зору військової науки, це партизанські загони. Ну, Які активно, тим не менше, вже використовуються. Актив, активно використовуються, активно воюють, командири яких, тобто волат. Брест, які, на жаль, загинули. Вони за яким принципом діяли дій роби як я. Да. Тобто вони на своєму прикладі показували, як треба воювати. Тобто вони не сиділи на командному пункті з розумним виглядом, а були в перших лавах людей, які безпосередньо воювали. А тепер давайте нарешті перейдемо до безпосереднього приводу поговорити про Білорусь і всю цю весь цей навіть не в тому, що туди приїхав там заступник Герасімова, не в тому, що там Росія продовжує накручувати. Я не знаю, я думаю, може, і вони на наступу готуються і інформаційно-психологічно намагаються на нас тиснути тому, що у них там війська в Білорусі. Банально просто ще тому, що у них не вистачає своїх полігонів. Вони дійсно готують на білоруських полігонах свої війська. Але питання не в тому. Питання в тому, що сьогодні Ріхард Йозвяк, відомий журналіст, опублікував дуже цікаву інформацію про те, що нібито, ну як, взагалі, санкції проти Білорусі введені різноманітні. Але от там ціла низка санкцій, дуже болючих проти Білорусі, не введена, тому що нібито. Як сказав, заявив пан Йозвяк, що Україна просила Євросоюз, щоб ці санкції не вводились. І от тут я продовжу думку пана Євгена, яку він говорив про те, що дійсно, тобто з одного боку, ми кричимо, що ми не визнаємо кривавого диктатора Лукашенка, правда, як потім говорить Данілов, 20 лютого ми телефонуємо Хрініну, міністру оборони Білорусі, який нам обіцяє, що нападу з боку Білорусі не буде, ну, чи 4, 4 дні починається. Тобто, це, це що взагалі відбувається? Тобто, ми намагаємося. Це, це ну, по-перше, чи довіряєте ви цій інформації? І друге, це що означає, що ми продовжуємо гратися в якісь ігри з Лукашенком? Що телефонувала Хреніну 20 лютого? Вірв, вірю. Резніков з ним говорив тоді в ті а, дні. Ну от, власне, да, да. А, стосовно, ви знаєте, так вийшло, що я прокоментував для білоруського видання Солідарність. Інформацію від пана Йозвика раніше за спікера Українського МЗС. Ну, так вийшло. Може світла не було. Так, внутрішньо. Тому що я скажу: ну по-перше. Вже потім речник Євро... Євросоюзу Пітер Стану заявив, що, як правило, ці питання обговорюються конфіденційно, мовляв, ну, звідки Йозвек взяв... Тобто, взяв цю інформацію. Ну, ми ж знаємо, що як... всі... всі, хто вчив в школі Маяковського, вони пам'ятають цю фразу, якщо в небі загораються зв'язки, значить це кому-нібудь нужне. Вот. Я думаю, що ця інформація. Могла бути певним чином інспірована з різних причин. Але я зараз не про це. Я вважаю, що Україна має зробити інші речі. Перше, вона має по дипломатичних, вона же збереглися дипломатичні відносини, нагадаю нашим От чому? А, глядачам. А поясню, чому зараз. Через Білорусь, наприклад, проходить обмін полоненими. Раз. Через Білорусь є одне єдине. КПП було інтерв'ю нашого посла Ігоря Кизима Європейській Правді, він там розповів, що через одне КПП на, на білорусько-українському кордоні наші громадяни повертаються. Ну, ті, хто потрапив в різні інші країни, в тому числі і в Росію, вони повертаються в Україну. і Є навіть домовлення, що їх, ну так би мовити, випускають з чим завгодно. Внутрішнім паспортом там. Ну, ми, з будь-якими ну, документами. Так, ми ж розуміємо, що люди багато опинилися, хто в надзвичайно складних ситуаціях, це так м'яко кажучи. Торгівля вже впала, тому довіри до білоруської влади нема. І я вважаю, що українська влада має зафіксувати і сказати публічно чи напівпублічно, як хочете. Але сказати: Ригорович, ми з тобою більше. На одному гектарі торгувати не будемо. Взагалі. Далі ви говорили про Світлану Тихановську і про все інше. Е, я не фан того, щоб боротися виключно за зустріч Світлани Тихановської і Володимира Зеленського. Де да пофіг, чесно, це хай вона. Вона, бореться за це. вона вона вже зустрічалася із більш впливовими світовими політиками. і, і, і Як кажуть в Одесі, і, і що це їй помогло? Власне. власне. Тому. Я за те, щоб ми вели діалог, я повторюю, з тими, хто поїхав з Білорусі, які фактично себе не асоціюють з Лукашенком. Ну, тобто е, е, говорять, що в них немає спільного на сьогоднішній момент. Вони там минулого тижня ухвалили закон про екстремізм такі, що можна позбавляти громадянства, тих, хто засуджений за екстремізм. І я тепер з великим інтересом чекаю, що буде, якщо по цій статті засудять Світлану Тихановську, угу. а потім позбавлять її білоруського громадянства. І що? І як тоді буде функціонувати опозиція в даному контексті? А що це змінює? Ні, ну це з одного боку буде рішення злочинного режиму Лукашенка, угу. але ну я не думаю, що це буде. Великий плюс її, її впливу. Він, він і без того. М, ну а що, пане, а що це змінює? Ні, почекайте. Я просто поясню свою позицію. А, ви знаєте, в чому сила Тихановської? В тому, що дійсно. А я поясню Будь ласка. в тому, що дійсно є десятки, що тисяч білорусів, які так. за неї віддавали голос. Свій. Вони проти Лукашенка віддавали голову. Нема, немає значення. Вона була уособленням. Ну на кожних виборах, тим більше, коли є фактично там же всього було кандидатів здається, 5, і було очевидно, що Тихановська, так би мовити, основний тому що Бабарика посадили, ципкало не зареєстрували. І, відповідно. Нема питань, ну наприклад, на мій хлопський розум, Марія Колєснікова, яка зараз сидить у візниці, вона як представниця штабу Бабарика, яка з Тихановською, з Веронікою Цепкало, вони утворювали такий жіночий трикутник, який мав бути антиподом Лукашенка. Вони е виглядали більш привабливо і Калісниково, більш харизматично, наприклад, за Тихановську. Але ж політика це не завжди харизма. Так я кажу, е в чому в Тихановській білоруси бачать відгомін, такий, як вони бачать, відгомін власного вибору 2020 року. Нам це складно розуміти, бо ми пройшли. Я, я завжди пояснюю по дуже простій формулі. Без куч не обійдеться, дивіться. Влітку 94-го року, в липні, президентами стають Леонід Кучма, Олександр Лукашенко. Практично однакові гасла. Боротьба з корупцією, відновлення контактів з Росією, посилення позицій російської мови. Лукашенко це все робить, а Кучма не робить. І за цей час. Кучма два президентських терміни відбуває, йде на пенсію, повертається до мінської тристоронньої контактної групи, йде на пенсію, знову повертається, знову йде на пенсію. Лукашенко так чи інакше біля сторона управління держави. І це от прозора демонстрація того, в Білорусі вже виросли люди, які іншого в Білорусі говорять, у нас колишнього нема. Пане Вене, скажу вам відверто. Ну, тобто я з вами з одного боку, це все прекрасно і чудово, але. Но... Це називається діалектика. Ви і погоджуєтесь, і не погоджуєтесь. Ні, ні, ні. Я з вами дивіться, те, що ви говорите, це безумовно так і є. Я тут тим більше, я не в не в в дуже багатьох речей в білоруській політиці, чесно кажучи, ні, ні. вона така сама, як українська, тільки, тільки трохи менше. Того. Ну менше з тим. Ну не зовсім вона така, тому що в Білорусі не було олігархів. Розумієте, це до речі, відсутність там олігархів. Це важливий момент, тому що там вони дивилися в цих питаннях. І деякі дивляться зараз на Москву. Тобто звідти ж. Ну, Бо Європейський Союз е, за їхніми. Ну хто? Віктор Орбан буде фінансувати когось в Білорусі, щоб вони повалили владу Лукашенка. Угу. Ну, Чи є, є в Білорусі умовний таємний Березовський, який міг. Ні. Е... Якщо і був, його давно вбили вже десь ще в кінці 90-х, я думаю. Руками КДБ. Менше з тим, дивіться, я от хочу повернутися все-таки до історії з Йозвіком. Чому? Тому що це дуже важливий момент. Я просто хочу зрозуміти. Тобто, ми ви правильно згадували про ці величезні претензії, які були до Зеленського його оточення з приводу торгівлі з Білоруссю в 2021 році. Вони були. І до останнього, там здається, останні бензовози, блін, заходили ще, напевно, зранку 24 лютого з Мозерського НПЗ. Що це таке? Тобто, Ну, тобто, чи... Ні, ми ніколи не можемо випускати звичайний варіант, що просто пан Йозвяк став, наприклад, жертвою якоїсь провокації. От. Але знову ж таки, кому ця провокація вигідна? Росіянам, щоб ще більше посварити Білорусі в Україну, так, чесно кажучи, я не знаю. Що це? Завжди, завжди є куди ще. Ну, Окей, може бути. але. А якщо це правда, Тобто, виходить, що, що українська влада чи хто продовжує намагатися мати чи має якісь сподівання. Що можна про щось домовити з Лукашенком? Ну, хоча б там я не знаю, ну умовно кажучи, от ми не будемо нова на санкції накладати, а ви на нас нападати вже остаточно не будете? Ну понятно, що росіян він не втримає. Ну, хоча б білоруська армія щоб цьому не брала участь, чи як що це насправді таке? участь чи не участь білоруської армії в я гіпотетичному нападі? Це, ну знаєте, от ну о, я не, не ставлю ж під сумнів ваші слова, що білоруси зайшли, подивилися це і Це Мені розвернуся. казали люди, які там були прямо, ну, вони їх бачили. Ми ж не... В Чернігівській області були колони білоруські. Ми ж не, ну, не будемо, ну, тобто, Але вони тут не, не стріляли, не вступали в безпосередні бойові дії. Ну це правда, вони поводили себе, тобто так, вони бачили, що там ну за що купив, за те продаю, коли білоруська колона там в одному селі дійшла, там бабки вийшли, стали, вони зупинились, БТР зупинились, вони вийшли. Навіть ага, понятно, розвернулися і поїхали. Так от, це та якщо це, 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 е е почина... я вам скажу, що я тему вторгнення і участі білоруських військ угу. е на боці Росії проти України коментую вже більше 300 днів періодично і кажу просту формулу: Українські захисники в сортах загарбників не розбираються 100%. Не будуть, не будуть дивитися шеврони, тактичні знаки. Спочатку будуть вбивати і палити техніку, а потім будуть розбиратися, збирати документи стіл, якщо буде така змога. Ну, ну закони логічно. війни. Да, да, да. Тому, як самому Лукашенку, от давайте спробуємо моделювати його. Ми виходи, повертаємось до 2020 року. Протести дійсно були масовими були реальними. Всі виїхали з тих сотень тисяч, які протестували проти Лукашенка? Ну, дуже значна їх кількість. Ну, але не всі. Дуже велика кількість, насправді. Ну, тобто, до мільйона людей. Мені давайте, вийде. добре, давайте зважувати по-іншому. Що є, на вашу думку? От, почала, ну, моделюємо, наголошую: моделюємо: увійшли білоруси, отримали тут належне, угу. і назад до Білорусі поїхали чорні мішки, відповідно, спакетовані. З тілами білоруських солдатів і офіцерів. І ви хочете сказати, що Лукашенку це не вигідно. Він цього боїться? Ні, я не думаю, що він цього боїться. Ну але е, я просто виходжу з того, що е, велика кількість вбитих співгромадян, наприклад, свого часу Сполучені Штати примусили піти з В'єтнаму. Це не просто це інший, інша історія, тому що. Інша країна, інші традиції все інше. Так. Я розумію, що ви мені скажете, ну, а що в Росії це викликає такий великий супротив. Не, ну, Росія ну, це окрема історія. Це, да. це окрема історія. Білорусь більш компактна, менше людей, е більш європеїзована, як би там не було. Ну, Тому що білоруси, очевидно, частіше, ніж середні, середній Білорус, більше їздив хоча б на закупи до Європейського ну, це Союзу, це ніж правда. середній Росіян. Тому е є там елементи. Католицького впливу в плані релігії, тому е це тригер ну, на сьогоднішній момент. я не, ну, Це не можна чітко передбачити, бо це е нераціональне пояснення. Ну, немає, знаєте, такої планки там в кількість вбитих. Яка призводить до, до, до знаменника, правда, пофіг, Лукашенко треба зберегти свою владу. Якщо для цього треба вбити мільйони, він буде мати гарантію, що при цьому це дасть йому можливість залишитися приваті, Він вб'є цей мільйон. Йому буде абсолютно покласти. Він ще не справді більше соціопат ніж Путін. В деяких моментах. до речі, цю тезу інший ваш колега з містера Лукашук, Ми з ним буквально вчора спілкувалися. Він сказав: а у нас, от в Білорусі, вважають, що білоруські. Омунівці, там, спецназівці, ну так би мовити, гвардія, Преторіанська гвардія Лукашенка зараз вони ще більш налаштовані стріляти бойовими в разі чого? В разі масових протестів. Ну, тому що ви ж розумієте, ми що думаємо. загострення, загострення суттєве. Тобто ми теж розуміємо, що загострення подібних ситуацій. Ну, Можна крутити там, на Білорусь транслювати по Белсату фільми про Чаушейську, там, ще щось. ну. Та, ну... Створ... Але це, це не завжди створює необхідний ефект. Нічого там не Спрогноз... буде. Спрогнозувати Лукашенка в даному випадку складно. Чому? Він буде стріляти. Він розуміє, поки він живий, він... це, до речі, у них дуже схожа ситуація з Путіним. Обидва цих ублюдка прекрасно розуміють. Е, вони живі, от, фізично живі, рівно до того моменту, поки вони знаходяться при владі. Відповідно поки... я... і все. А я хочу змоделювати інший момент. От Україна досягла перемог. Пари... Ну, що, на вашу думку, більш вірогідне: внутрішній спалах у Білорусі чи інтервенція білоруських підрозділів з боку України до Білорусі? Звісно, інтервенція. І це те до чого я вважаю, ми маємо прагнути. Це єдиний варіант. Тому що ніякого спалаху там не буде. От не буде. От ви спитали про ці сотні тисяч. Я впевнений, що всі активні люди, дійсно активні люди, які там несуть важливо, як, але дійсно брали участь в тих протестах, вони або сидять, або давно втекли. Сидять дуже багато. По со сотні людей затримуються Безумово. кожен місяць. Саме так. І тому ніяких протестів там не буде. Без варіантів. Для того, щоб там були протести, потрібен якийсь зовнішній поштовх. Добре, раз ми, вже, раз ми моделюємо, то давайте моделювати всерйозно. Прошу. А, з території України. Несподівано заходить кілька сотень людей. Це нічого не дасть. Ну, Абсолютно. Але більше нікого нема. От тому у нас от така історія. І тому я боюся, що єдиний на. Ну дивіться, Білорусь насправді Лукашенко це дуже хитра мразь. Тобто історія така, я впевнений, що він все одно сподівається про Петлять. Якби там не а хочете, я вам скажу, як він сподівається про Пересадити Пересидіть мені... Путіна. Не просто пересидіть Путіна, а потім пересидіть Путіна, дочекатися і сказати: А він мене примусив? Звісно. він мене Ми боялися, сантажував. що нас окупують. Він він взяв заручники колінку. і... я не сумніваюся, що він так. Але скажу. от є, є такий момент, який може бути в даному сенсі дуже цікавий. Тому що е, дійсно, ну от Лукашенко може так розраховувати, але я особисто вважаю, що якби світова спільнота і я в коментарі просто в білоруському виданню сьогодні коментуючи це, я сказав: а чому Європейський Союз не намагається санкціями затиснути Лукашенко? І отут от ми виходимо на те, що сказав Йозвік. Що це таке, пане Вене? От ворот ні, я просто скажу, що коли в санкціях Об'єднуються ну, умовний Урал калій і Біл Калій в санкціях про них. Ні, це неправильно. Чому? Тому що ми їх ставимо на одну а вони, дошку. А вони не на одній дошці. Вони можуть бути навіть в обіймах один одного, спати в одному ліжку. Але нам політично невигідно казати, що вони чим більше ми кажемо, що вони разом, Но тим більше вони, разом. вони будуть разом. Пане Вене, ну дивіться, ну от зараз, зараз. По-перше, я вже не кажу про те, що там заявляли Лукашенко і Путін там за останні два-три місяці. Кожен день на білоруських полігонах йдуть спільні навчання. Там уже з гардсервіс готують білоруські ЧВК Вагнера, яке, до речі, буде заходити, якщо що, попомті моє слово. Я думаю, що буде не білоруська армія заходити, буде заходити білоруські ЧВК Вагнера. Так само, як білоруські військові, величезна кількість бере участь в бойових діях. Просто вони або звільнили з білоруської армії, або ну їх дохріна їх брали в полон уже. Величезна кількість, це взагалі не питання. І я, до речі, впевнений, що саме до цього їх і готують. А кого більше? Тих, хто воює на боці України, чи тих, хто воює на боці Росії? От я тут не беруся сказати, чесно, пане я не, не знаю. правда не знаю. От я, я, теж, думаю, що... я, я теж не знаю. Я знаю, що думає десь однаково. Ні, Я знаю, що ситуація такого. Е... На обидва боки, вона була з 14-го року. Тобто, з 14-го року були ті, хто нелегально воював на боці України, і ті, хто не менш нелегально, до речі, воював на боці Росії. І я скажу, що, попри те, що зараз у білоруського КДБ чмокі-чмокі з ФСБ, були періоди, коли вони гралися щось проти них, там, намагаючись там, китайцям інформацію якусь відповідно підставити, таке інше. Тобто це, це теж моменти, на які варто звертати увагу. Так, пане Євгене, ми так і не можемо вийти. Що це таке? Тобто дійсно українська влада могла просити про те, щоб не на Білорусь не накладали санкції? Це, це знає тільки Рікард Єзвік. Мені просто дуже цікаво. Це, ну, а от, окей, якщо ну, ти є, є позиція спікера Українського МЗС, який каже, що цього не було. Є позиція Єзвіка, який скаже, каже, що це було. Е, Але ви... ж він не уточнює, про що саме мова йде? Які санкції? Коли? Куди? Ми може. Ми можемо почекати, коли е, буде ще один витік інформації. скажімо, з Білорусі вони скажуть, та ні, не було. Тоді ми можемо припустити. Та Але е, е, Ну е, дивіться, е, давайте. Якщо дивитися логічно, торгівлі між нами зараз немає слава богу. і, Сподіваюсь, не буде найближчих років. 50. ну є е, там є е, позиції, по яких у нас є дефіцити. Це не ліменат від розумієте, а інші речі. Я розумію. Я, я вам більше нагадаю, зізнаюсь тут. Знаєте, велике зізнання у про в програмі Богдана Буткевича. Я називався я в період з 15 по 19 рік, по 20 навіть казав, що Лукашенко наш гібридний союзник, тому ну, що так і було. Нам правило, постачали паливно-мостильні да. матеріали, ми з ними Мази е, продавали. Да, на, наш, на мазах досі їздить Нацгвардія і Збройні сили, і не тобто, це не тільки тролейбуси і багато було, чого іншого. Було таке, було таке. Тому є до того, що в житті немає нічого постійного. Але ви розумієте, в чому проблема? Ситуація змінилася. Але фактор крові. Звісно. Вибачте, як і... ми забудемо те, що кожен день з території Білорусі вилітає щось, що вбиває нас? З осені вже не вилітає. Ну, о, ракети не рак... сотні ракет прилетіли, зараз вже не летять. Очекайте, пане Вене. Так, Скоро чекаємо. полетять знову. Я вам гарантую це. Я впевнений, це буде обов'язково. Я впевнений, вони обов'язково спробують зайти з боку Білорусі. І я впевнений, що з ними разом підуть оці гібридні білоруські війська. Тобто Лукашенко опять буде робити вид, що він що білоруські війська держать е, западну границю, щоб ніхто не напав в спину Росії. Да, він, так, він цю тезу так, активно А Гардсервіс, оцей який зараз тренують вагнерівці, ті самі на білоруських полігонах, і з будуть підніматися літаки, які будуть бомбити пробувати Київ. Ну. От готовий з вами забитися. Це буде обов'язково. І е, ніяких інших варіантів немає. От уже просто нема. І чому я вважаю, що от, чому я, от, мені не те, щоб не цікаво розбиратися в цьому -всьому білоруському тераріумі, тому що це не має ніякого значення. вже. От взагалі ніякого значення для нас немає. Розумієте? І найцікавіше, що навіть європейці, от ви кажете, там, Стіхановська зустрічався Байден. Там, тось, без різниці. Це просто знак вежливості. Боже, з ким там Байден не зустрічається дипломатично. Пофіг. Все вирішується на полі бою. І повірте, коли єдиний варіант, який існує для Білорусі, про який він просто не перетвориться на лімітрофа Росії, з якою у нас буде рови крокоділи і постійні бойові сутички, це буде просто варіант військового заходу туди. І уже далеко не тільки полками е... А чим? українськими військами, збройними силами України. А, а ви оцінюєте те, що за такого сценарію ми е, у всякому разі, в не тільки в очах російської пропаганди, а в очах європейських е, білопальтовців стаємо теж агресорами. Е, а це залежить знову ж таки від ситуації на полі бою. Хто піде, як піде, яким чином будуть відбуватися події? Я вважаю, що, звісно, Збройним силам України точно не треба гинути за ці долбані білоруські болота. Ну ми ж вже домовились про те, що. Дерегешків хай білоруси навесні 22-го року українська армія зупинилася на кордоні. Сил не було, де її смисла не було. Тоді, ну. Тоді мова про це не йшла, розумієте, по великому рахунку. У нас і сил для цього не було, де і судді. Ну тоді взагалі не про це мова була. Я все одно розумієте, що ви дуже правильно сказали про фактор крові. Все змінилося раз і не завжди, 24 лютого 2020. Тому року ні, року. щоб не було е, двозначності, я вважаю, що Лукашенко співучасник воєнних злочинів Путіна щонайменше Абсолют, на крізь білорусь це учасник війни. Крапка. Все такий самий, тому що, вибачте, те, що не білоруські. Білорусь повністю надала свою територію, бази, лікарні, все техніку всю віддала, боєприпаси віддала. Білоруські військові вчать російських випрятка вийти сюди, вбивати нас, тому вибачте. І Ще й повторюся, гардсервіс, який піде з росіянами разом. Тому ну це такий учасник, учасник війни, якщо чесно. І я вважаю, що от тому мене так сильно визвірила ця новина. Тому що, вибачте, ми що намагаємося якось розполовінювати Росію і Білорусь в даному випадку? Ні, ми намагаємось їх віддаляти. А умовою е, миру і безпеки в Європі є не встановлення контролю над Білорусі, а дефрагментація Росії згоден з вами на 400%. Але ви бачите, а по іншому питання було на мільярд. Пане Євгене, не чіпляйтесь до слів. Я розумію, що ви викладач, у вас така робота, але все-таки. Я, до речі, хотів вас питати, як ви оцінюєте ці ці історії про те, що Лукашенко, от Вольфович, як його? Ви... Вольфович, пробачте, що він там, типу, агент Росії прямий, і що, типу, у Лукашенка нема вибору вже тепер ніякого, що там значить, Росія хоче анексувати. Що Росія буде з Білорусі робити? І наскільки, взагалі, великий от, вплив конкретний на Лукашенка? Окрім того, що це дійсно тепер єдиний варіант для нього? Я думаю, що. Лукашенко, знаєте, у нас просто трохи пере, ну як, перебільшено, гіпертрофовано уявлення, що Лукашенко і Путін це друзі. Ні, вони може й не друзі. Я, я вважаю, що Лукашенко себе може і вважає підпорядкованим Путіну, ну так, в його внутрішній там оцій політруківській логіці. Але він не вважає, що. Тут, тут треба знов до новітньої історії. Союзну державу що придумав свого часу? Лукашенка. Що він хотів? він хотів? Стати головою Росії. Він хотів, після він, він хотів щоб дідусь Єльцин. Я уставний І... А тут несподівано з'являється майже юний підполковник ФСБ, який. Ну, як несподівано. Е... Ну як? Ну так, ну несподівано для Лукашенка. Ну, да. І ті, хто говорить, що Ну, я думаю, що. Я не виключаю трансляції по російських каналах п'ятої серії серіалу Кріосний батька, яку вони чотири серії, коли вони забирали їх там «Білтрансгаз» і таке інше. Тобто, це це все теж буде присутнє. Я просто думаю, що насправді я, до речі, дуже здивований, чому Путін взагалі там не змусив Лукашенка на 30 грудня щось підписати, якийсь документ, хоча вони мали його підписати згідно там, документів, які там по дурості там, російські чиновники публікували на своїх сайтах. Я думаю, насправді, що у Лукашенка просто немає вибору. йому прямо сказали, або ти нам допомагаєш, або просто пряма анексія і все. Так що він... Я скажу, що в нинішній Білорусі соціологічні дослідження без дозволу влади не проводять. Це... Ні, за, за це можна просто отримати до двох років ув'язнення. Але років п'ять тому були дані. Ну, тобто, от річ, яку я зараз скажу, ви, ви мені скажете, що я брешу, але я не брешу. Що білоруси насправді цінують незалежність своєї країни. Mm. Але от є, mm. е, є такий соціолог. Андрій Вардамацький, він в Варшаві, правда, живе зараз. Ну, як, як багато хто білорусів, А, І він е, наводив дані, щоб я не помолився, що достатньо ну, велику кількість білорусів російська військова присутність не бентежить. Ну, тобто, ну, вже. Але е, інший е, соціолог, от той, який 5-7 років тому, Сергій Некелюк, він казав, що десь. 10-12% готові захищати Білорусь. Це вже було після 14 року. Білорусь зі зброєю в руках від російської агресії, але десь вдвічі більше від агресії НАТО. Оце теж, це теж цифри, які на той момент існували. Але зараз, наприклад, після 2020 року, я розумію, що російська пропаганда там працює набагато більш потужно, тому що телебачення все під нею абсолютно, і вони, ну. Ідуть катком. Ну, чесно кажучи, пане Євгене, приходжу я до висновку нашої бесіди. До, ну, в принципі, цей висновок у мене і був перед початком бесіди. Це має бути якесь спільне рішення з європейцями. Якщо вже туди заходить, то треба, щоб заходити. А, ні, вроді. почекайте, я тут, тут хочу сказати: я питав одного з польських колег. Кажу, ну добре, от ви там обговорюєте, що Пол там має зайти з України. Кажу, а з Польщі і з Литви, білоруські добровольці зайдуть. Ні, та ви що? Я кажу, ну так, Тобто з України значить, можна, а з Польщі та Литви не можна. Ну, Це не треба обговорювати, напевно, з такими з людьми, там, Маріша Блащака, напевно, а не з представниками журналістської спільноти і так далі. Ну, то вже окрема історія. Чесно кажучи, повторюсь, я поки приходжу до висновку, що нічого хорошого. Ніяких варіантів у нас насправді вже не лишилося, окрім реально кревної ворож... ворожнечі, якою в принципі білоруси заслуговують на 100%. От якщо підводити підсумки, по великому рахунку не ну, от ви правильно кажете, що на жаль, ну не знаю, на жаль, не щастя, як є. Коротше, що от дійсно тих людей білоруських добровольців, які пішли воювати в наші е е е е збройні формування, їх мало. Ну, ну як, мало? Ну, мало, насправді. Сотні. Ну, сотні там, це мало. Реально, їх мало, якби там з них хоча б бригаду можна було зробити. Умовно, там, кілька тисяч людей. Це була б дуже серйозна потреба. Е, їх, їх мало. Тут, тут Ми неправильно формулюємо. Ми, як громадяни України, цінуємо, не чуємо кожного, а цінуємо ну, кожного. Звісно, кожну цю людину. Поза всяким сумнів. Звичайно. Але от тих, хто. Є в оточенні Лукашенка і, можливо, Він з ним пов'язані кров'ю. Їх більше. Так. Власне. От і от в цьому логіка. І ми до чого приходимо? От я до, до чого веду, що ну тобто, знову ж таки, Збройним силам України є, є чим зайнятися на своїй території, окрім як воювати з Лукашенком чи там з ким завгодно. Е, ми, у нас і так, знаєте, такі втрати, які ми будемо поколіннями відхаркувати ще. Е, дай Бог, щоб вихаркали. Ну, мадам Тіхановська, і ко, вибачте, я їх сорі, вважаю просто порожнім місцем, якщо взагалі не агентуру Лукашенка. Там, а буквально. з ким тоді з Білорусів треба говорити? І от ви розумієте, пане Євгене, я про що і кажу, що ми виходимо в ситуації повного тупіку. Ні, ми не в ситуації повного. Тупіку. Ну а що? Ну тобто, дивіться, а з ким говорити? З усіма, а тільки, смисл? тільки ну як смисл? З людьми, які навіть нас не підтримали. Чим нас підтримала Світлана Тіхановська? Чим ця істота, яка їздить по світу, хоча б слово сказала. Чому вона не приїхала хоча б на секундочку в Україну? Ну, От правда, її випустили. Її, її, її сюди ніхто не запрошував. Слухайте, пишу, що... хотіла б приїхала зробити жест доброї волі, к слово сказати. <гум> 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 Ви ж не забуваєте, що а, Тихановська себе ну у неї там а, розстроєні особистості, тобто вона керівник офісу Тихановської. Вона. Прем'єр-міністр об'єднаного перехідного кабінету і президент-елект. Я навіть поцікавився, хто ж вона зараз, на кого Зеленському в разі чого відправляти запрошення. Е, ну, можна сразу е, в Мінськ писати, там в КДБ, на КДБ, в БССР. Насправді на, на ситуація полягає, на мою думку, в тому, що ми, от я не випадково сказав про тисячу кроків. От відстань, ми на відстані в тисячу кроків ми один одного не чуємо. Ну, фізик. Так, а що нам кого чути, пане Євгене? Добре, а... у нас так багато союзників Слухайте, навколо. Таких союзників, як білоруси, Ні, дай чекаю, нам Бог ми, ніколи ми, Ми зараз Союзник. не говоримо. Просто ми говоримо взагалі. У нас багато так, щоб. Союзників у нас нема взагалі з точки зору теорії міжнародного права. Бо союзник це той, хто здатен за тебе військовим чином воювати, якщо то виправили. Зразу видно, що у вас Микола Капітоненко буває в гостях. Бував, так. Я з ним, до речі, абсолютно погоджуюсь. Союзників так, в такому сенсі у нас поки що ще нема. Ну, от е, я вам скажу іншу річ про іншого сусіда, да? Польщі. Ну, ми так. ж зараз в захваті, роти леопардів, там ще в Захваті, правда? Це наш дуже близький партнер. А От бачите, а, а от чи стане він нашим союзником чи другом, це а, вже залежить від а цього. А я вам цього, я цього вам чинника. скажу намагдую, так ми так, ж магдуємо, так. що протягом цього року у нас ставлення до Польщі буде як на Гойдалці чи таке хвилеподібне, бо у них вибори восени. Mm -hmm. І українське питання у них буде звичайно. Ну, Бандеру будуть опять згадувати. Де ж і, і не тільки з ним? І, і скільки грошей вклали, і скільки людей будуть згадувати непересічні поляки? Ні, не, ну Будуть політики. згадувати політику, звичайно, тому що це ну тому, що це політичне життя, і вони. Ці леопарди, я думаю, знову таки крамолу скажу. Вони передали для того, щоб на німців, німців обігнати в цьому А не, ну, натиснути ще й на. бо у них в дискурсі угу. цифра 1,3 трильйони євро репарацій від да, німеччини, да, які да. вони збираються вимагати. Ну, вони їх не отримують ніколи. Ну то вже таке. Е, ніколи не каже ніколи а, нас, як чить нас. То це до речі, Фейнсбонд? дуже багато моїх польських друзів. Якщо ви вже про це згадали, кажуть, що це взагалі якийсь такий бред. ну вони, значить, не з категорії виборців із. Ну, дивіться, там ну на навіть категорії. Ну тобто, слухайте, ну правда, є угода 54-го року, де поляки за велетенські території до одера фактично точно відмовлялись від будь-яких претензій до Німеччини. І вибачте, і нинішня Польща є правонаступником в будь-якому разі польської народної так званої республіки, так само, як і нинішня ФРН, є так, вона і є ФРН, власне кажучи. Ну як вона? От, до речі, хороше питання з точки зору міжнародного права. Е, німецька... Негайно. Не ні, ні, ні. Ну, німецька демократична республіка, колишня, ГДР, так звана. Вона вона ж якби увійшла в склад ФРН. Так. Тобто, а, а є ФРН тоді правонаступником, так би мовити. А чому ні? Я не знаю. Я просто чесно, я ж, я ж не міжнародний юрист. Я чесно, я просто я, ну, якщо, я, я, я коли не знаю, кажу, я не знаю. пане... Якщо мене. до сполучених штатів, наприклад, була одна кількість штатів, а потім доєднувались нові. Вони ж є правонаступниками. Ну, напевно. і тут і тут, і тут Федеративна республіка. Тут якраз ну, значить, тоді взагалі які випроси? Ну тобто підписали угоду. Ні, я якого, я навів, навів приклад того, що у нас не має бути ідеалістичного підходу. я, в мене його нема, але в нас все одно немає іншого варіанту, як формувати інтермаріум. А як ви хочете формувати інтермаріум з членами НАТО? Ні, без Білорусі, як ви хочете, без Білорусі, я розумію. Як ви хочете з нинішніми членами НАТО uh -huh. формувати інтермаріум? Вони як мають паралельно? Я думаю, що ні. Звичайно, наша головна історія має бути, звичайно, там великі стратегічні речі з НАТО ЄС, понятно, вони нікуди не змінюються. Ну, Вона новини... ж під час війни до НАТО ЄС не приймуть. На жаль. Реально. Ну, не приймуть, звісно. Тому ну, про що про що магу? Я за те, що ми, ми маємо грати тими картами, які на руках. А карта? Е, е, ні, е, Необхідність вести діалог з різними і не збільшувати кількість ворогів, а намагатися збільшити кількість союзників. Пане Євгене, а Лукашенко нам не ворог. Ворог. Але ж. Про чим. Що ми дискутуємо? У нас немає можливості. Прямо... От я, наприклад, от, поясніть мені як інформаційник. Чому у нас немає білоруської служби українського радіо? От є російське і намовлення, і навіщання. Це повне гівно, а, і повне гівнидло, яке е треба закрити давно вже. Е а білоруської служби нема. Кажу вам відверто, що тут така історія: російську треба давно чертям розігнати все російською мовою, натомість створити англійську, французьку, німецьку, італійську, тобто всіма нормальними мовами іспанську, до речі, іспанську обов'язково створити, щоб на ту ж Латинську Америку, наприклад, щось говорити взагалі, щоб нас розуміли. Е я думаю, що білоруська не потрібна, скажу вам відверто. Чому? А білорусь це вже не суб'єкт політики. Їх дуже мало, і треба дуже чітко роз... От моя особиста точка зору. Абсолютна більшість тих людей, які зараз живуть в Білорусі, от саме в на території Білорусі... Так я ж сказав, що треба говорити з тими, хто за межами Білорусі. О, а для чого? А чому є наприклад у комерційної польської станції mm -hmm. Венет? Так, у НЕД, да? Є білоруська служба. Тому що у поляків є якась своя, напевно, візія щодо Білорусі. І потім... А у нас, значить, є... у нас, до речі, немає візії. У нас немає візії не тільки стосовно А, Білорусі. а, що, а що поляки хочуть з білорусами, скажіть, будь ласка, давайте тоді розглянемо. Рез, розумієте, у них була своя політика, поки Лукашенко віляв. Я розумію це. Зараз, до речі, я цілком допускаю, що поляки теж будуть цю історію згортати, тому що. Що, що, що робить? Чи ви маєте на увазі, що поляки мріють виростити свій демократичний уряд? Не, не будуть згортати. Я вам е, не можу детально пояснити, чому. Чому? Тому що, е, але я вам скажу один факт: хочуть е, свій демократичний ні, уряд був, Білорусі Був виростити. Місяць тому білорусько-український форум. Так, і на у всякому разі він був з двох днів. На першому дні представник польського посольства був. Ну, Інших розумію. не знаю, чи були. А представник. Я думаю, що я тут правила читем в такий спосіб не порушу. Ну я ж не називаю, хто і угу. 에, відповідно. Ну, тобто, було. Ну це я, розумію. Це, це я до чого? У поляків був прометеїзм, не забувайте, в міжвоєнний період. Був. Я, е, я от нещодавно був на місці, де у Унівці Білас і Данилишин застрелили Тадеуша Головка, угу. одного з адептів прометеїзму. Так. Так. Це, це я до того, що ми маємо багато речей. Переосмислювати і у нас, наприклад, ну от, е, я вам скажу ще одну річ, про яку я почув десь, теж на українсько-білоруському форумі. В Білорусі історію України вчать, Ні. а в Україні жоден історичний факультет не вивчає історію Білорусі. Пане Вене, все це було дуже правильно. Ні, Історію. Я ж не кажу політичне життя, можна погу, але це наш сусід. У нас історію Молдови хтось вчить? Ні, тут я з вами погоджуюсь на 400%. Те, що у нас абсолютно було на. А все-таки, от бачите, яка девальвація. То мільярд, то тисяча, а тепер вже 400. Я з вами згоден, що в Україна взагалі немає. Не, не, ну, ми тільки зараз у нас працюємо цією. Да. У нас була молитва на Москву так. до 2014 року, місцями на Брюссель і на Вашингтон. Факт. Зараз залишилась в Брюсселі-Вашингтон. Москва відпала. Пекін у нас взагалі невідомо куди і куди впав, де у нас скоро е, буде вже два роки, як нема посла. І слава Богу. Чому? Поясню, тому що з Китаю це наш, по суті, це другий, це не просто ворог. Це, скажімо так, от, е, як би це правильний образ сказати. Це, от знаєте, от, як люблять такі мем, коли така маленька собачка, така от така, да. не, така от величезна собачка, яка от так от угу. не грається. Оце Китай, а це Росія, маленька собачка. Тому розумієте, від того, що у нас там з'явиться. Це мем, ви знаєте, його активно під час пандемії коронавірусу угу. показували. Є такий ще цікавий мем, що їде Сізіпінь на мотоциклі, а в колясі сидить Путін. Не навпаки, зауважте. Ну, звичайно. Ну так, да, да, хороший мем, мені подобається. Ок. Або панда така велика сидить, а на руках у неї сидить російський відміді. Варіант, теж погоджуюсь. Тому, вибачте, Ні, от. ну посла треба відправити, тільки що це дасть. Нічого це не дасть. Китай, він... але ну, вже ж в Болгарію відправили. Може взагалі ніякого не треба. Що ж ви ріжете без ножа, пане? Робота така. Так от, власне, я от хочу вийти на певні висновки. От ви кажете, говорити треба там з усіма, що треба вивчати сусідів. Це безумовно. А так? давайте я розкажу, як я бачу, а ви Хорошо. потім мене покритикуєте. З задоволенням. От у мене є ідея, бо я е люблю виходити з принципу: критикуєш, пропонуй. Я вважаю, що ми. Повинні проводити не один білорусько-український форум на рік, чи на скільки то років. Бо я ну, скажу, що е, знайти спільні знаменники нам складно попри тисячу кілометрів кордону. А от має бути формула by UA, от як позначають на міжнародних номерах mm -hmm. авто. «by UA, 1084. Я вам навіть поясню, чому. Тому що я вважаю, що ми маємо вести діалог із тими, хто перебуває зараз на території Білорусі, якщо вони компетентні в якихось моментах, важливих для нас. Ну, хіба що вони будуть диверсії вчині, Ну, диверсії киміс. теж. От, е, добре, я торкнусь диверсії. Ви багато чули в наших медіа про білоруських рейкових партизанів? Я думаю, що це дуже роздута тема. Це, по-перше, по-друге. Е, незалежно, навіть якщо одна людина це зробила. Слухайте, я чув, коли ця істота на прізвище я дозволила собі сказати, що Київ Ні, це появляє, і що... І, білоруси і, відстояли. Це, це, це я теж чув. Ну, і що? А, а білоруські партизани це реально, ну до, до скажімо, на сьогоднішній момент цьому, до 10 людей, які отримали терміни ув'язнення за терор. Добре. А звідки по... ми знаємо, що це саме за те вони отримали? Ну, я... у нас є хоч один пруф, що там щось дійсно подібне було. Ну, я боюсь, не люблю гучні порівняння, пафосні, але я б не сказав, що ну, порівнювати там з нацистською Німеччиною, але думаю, з фашистською Італією можна. Ну я просто напевне знаю, що в Білорусі людина може йти по вулиці, її може зупинити міліціонер, перевірити її телефон. Так. І якщо людина підписана на е, телеграм-канали, які визнані опозиційними, людина може до півроку сісти. І? Тобто це нормально. Я просто про Давайте те, що, що, що більшість людей цього не знає. Їх немає за що жаліти. О, ж, вони самі до цього прийшли фактично. Ще всередині 90-х років. Це русня, пане Іване, можна я скажу простими Ні. словами? 80% населення сучасної Білорусі це така сама русня. Тільки, як ви правильно сказали, з маленьким нальотом, що там була, ну така, знаєте. Ігрою в маленьку якусь окремішність і те, що іноді їздили в білу подляску за, там, за польською якоїсь жрачкою. Бідронку. Бідронку там, чи А, добре, піар, бідронку. а давайте Шапку. добре, давайте <рес> тоді визначимо. А який відсоток наших з вами співгромадян, у яких теж е, паспорти з тризубом вписуються в термін русня? Зараз вже відсотків 10. Ну зараз менше. Е, ну, а, рік, а рік тому. Я думаю, десь до третини має, точно. До ну, тобто, це не тільки у Білорусі, правда? Так безумовно, пане Євгене. Але питання в тому, що, ну скажімо, там ми можемо з вами довго ну, закопатися в історію, чому ні, так сталося. Е, я, я не в історію. Я хочу, е, щоб іти далі. Тобто, ми маємо провести, проводити, намагатися низку обговорень. Mm. Од... З тими людьми, добре, насамперед, хто за межами Білорусі або але з білоруським паспортом. А вони є суб'єкти політики, скажіть, будь ласка, До чого вони впливають? А нам треба взагалі збільшувати знання один про одного. Ми не знаємо, що там відбувається. Хай вони нам скажуть. Хай ми проведемо інвентаризацію претензій обопільних. Ну а, а у Білорусі якісь претензії до нас є? Ну у нас же до них є. А чому у них не можуть бути? Вони що, унтерменші? Тобто, ми їх апріорі вважаємо унтерменшими? Пане Вене, дивіться, це. Посібники-агресора. Розумієте? І... Ті, хто ухвалював відповідні Всі... рішення, так. Пане Євгене, дивіться. Немає принципу колективної відповідальності на сьогоднішньому вони... от Дивіться, ну це моя особисточка зору. Що стосується цих людей, е, Окей, якщо вони хоча б за кордонами, на них це не розповсюджується. Дійсно, тому що вони хоча б не в Білорусі. Вони ну, тоді не несуть це... хоча б. Ну, ті, хто зараз знаходиться на території Білорусі, е, на них не просто не розповсюджується презумпція невинуватості. Це вони потім будуть доводити, що вони не брали участь безпосередньо в діяльності по допомозі російській армії в атакуванні України. Розумієте? Кожен, хто зараз перебуває на території Білорусі, кожен без виключення. Я з вами погоджуюся, що з тими, хто заходить за кордоном, е, хоча більше з них це істотки, які вам будуть розказувати: Ну ви ж нас не підтримали в 20-му році. За що ж ви так білорусів не любите? Я не договорив. Вони часто більше не люблять Світлану Тихановську десь, тому що вони бачать інформацію різну, в тому числі і білоруського КГБ. А може, і реальність, що Тихановська має ну, не чоловік от, сидить багато грошей. Та у неї чоловік сидить. От вам найпростіший спосіб впливу, ні? Ну і спосіб ну, що, що, що вона активно фінансується там в офісі внутрішні інтриги. А от середній, нуль толку середні, нуль. середній білоруський іммігрант. Ну це все дивиться. Я, пофіг. І, ну поляком хоче стати, чи де він там живе? Оце ти все ж. А якщо о, до речі, мене цікавить питання, чому сама білоруська опозиція для себе не з'ясувала, де скільки білорусів проживає, тому що це не нація. Вибачте, пане Вене. Вони не є політичною нацією. Я, якщо ви вже хочете. А закупати... ми теж завершуємо тільки процес формування пане, української я політичної нації. Якщо ви вже любите закопуватись в історію, то я дійсно з вами готовий погодитись, що білорусам дуже не повезло в історичному сенсі, в якому сенсі, тому що дійсно, як це парадоксально не прозвучить, але білоруський народ. В деяких моментах постраждав від російської імперії навіть більше, ніж український. Це правда, тому що після двох польських повстань, особливо після другого повстання, там, де був власне той самий кастусь каліновський їх реально по них проїхались просто от, ну, не те, що там бетонним, так, а враховуючи, яких мало. Так сталося, що через оцей от накат. Вони, в момент, коли Україна в другій половині 19 століття, у нас був навпаки, почало розвиватися наш національний рух, у нас з'явилися Чекаленки і Ко, а там була порожнеча. Так, а як у нас з розвитком національного руху на фоні емського указу і Валуївського циркуляру? Багато хто забуває, що емський указ і Валуївський циркуляр, він ще був і проти Білорусі дуже серйозно розповів. Ну, і це фактично була в першу чергу реакція навіть не на Україну, а в першу чергу на польське повстання, як в участі в якого Литвини там чи білоруси брали участь. Ну менше з тим це так сталося. Я, я до того веду, що вони себе не відчувають. Дивіться, от чим Білорус відрізняється від русского? Поясніть мені, будь ласка, чим? Тим, що він більш європейський. Він, біль Тому що він біль, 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 більш дисциплінований. Та ну, Перестаньте, пане Євгене, ну камон, ну це не різниця, ну чесно. Ну, як це не різниця? Чим ви, білоруса, от, от, просто банальна історія. Навіть на якомусь там курорті, не дай Бог, куди я нікуди в житті більше не поїду, турецькому. От якщо ви будете. От, ну, треба сказати, що і українців наших так званих вистачає особливо Москворотих. Вони нічим теж не відрізняються, але білорус і росіянин це одне і те саме. Вони нічим не. Ну, тільки що Білорусь може буде бухати так само, але не так громко рать та гіл, і не буде ем, дітей по голові одразу бити, як роблять русня. А так, в принципі, що то русня, що то русня. Ніякої різниці не бачу. Пробачте. Давайте повернемося все-таки до науково-подібної дискусії. Так це емпірічний <реш> досвід, пане <реш> <у мене. реш> я, Я вважаю, що який би досвід у нас не був, ми маємо його змінювати. Бо людина, доки вона живе. Вона має змінюватись. Бажано на краще. Хто білоруси будуть змінюватись на краще? Ну, Лукашенка? Куди, їм, куди їм А чому їм? А чому вони не будуть змінюватись? Вони будуть деградувати. Вони стали частиною розвалюючися деградації. А якщо пенін. станеться диво. Дива не буває, пане Євгене. Ну бувають же дива. Ні. Ну, а те, що е, Київ не захопили, це диво? Ні. А що? Це, е, скажімо так. В першу чергу, це наслідок дуже. По-перше, дякую Валерію Федоровичу за це раз і Збройним силам України, 82-ї бригаді, купи волонтерів, добровольців. Це реакція українського суспільства, правильна реакція ЗСУ, прорахунки прямі російської армії. І от, власне, це причина. Ніякого чуда в цьому нема. Це знаєте, як так само сказати, чудо на Віслі». Ну, це не чудо. Ну, це... це не чудо. Це просто генерал, е, Боже, як його Марк Безручко, і Безручко. розумне командування, і польський героїзм, і розтягнутись логістики, бла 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 бла, бла і куча причин. Ну, ви ж історик, ви розумієте. Так. Я не вірю в чудеса, їх не буває. І тут ніяких чудес не буде. Коли ми переможемо Росію, тоді ця тварь усате почне кричати, що о, те, що ви сказали, безумовно. І оце той момент, коли його треба буде дожимати. А потім ми будемо з білорусами розбиратися. А економічно дожимати. Не знаю, пане Іване. От не в мене ну, немає відповіді. Якщо ми питання. виходимо з того, що самі ми навряд чи це зробимо, ну, нам от, на, на нам для цього потрібні союзники, правда? Поляки і литовці. Так вони готові відправляти не своїх не знаю вояків для того, щоб вони дотискали Лукашенка. От, де поняття немає, пане Євгене. От поняття немає. Я десь думаю, що така думка у них є. Це моя особиста точка зору, без всяких інсайдів, без азаріні і так далі. Я думаю, що у них є така думка. Без азаріння чи без Азаріонка? Азаріонок це мій герой, героїв, що це демон моїх дівчих ночей. Дякую, що ви нагадали. Треба буде якось включити його програму. Я іноді люблю стріми вставляти, щоб людей повеселити. Бо, чесно кажучи, це, це якесь таке дивне породження якогось. Порівняння з ним Скабієва – це просто якась там, знаєте, просто виважена журналістка. Це, звідки це тупа тварина вилізла? Ну, і от, власне, підходимо до фінішної прямої нашої довгої бесіди з паном Євгеном. Ну, Довгою, як білоруська пісня. Я вам скажу, як людина, в одному з наших гуртів, ми колись взяли пісню ще вода, «Це ще вода в ярок. Не дивіться в оригіналі. ясь дай Бог. Ні, Я ж кажу, про, Там дійсно це народна пісня, правда, там її в основному в. От знову ж таки, чому я кажу, що Білорусі це білоруси це в основному русня. Тому що насправді цю пісню виконують як таку ну, ансамбль «Золотое кольцо». Ну а ми її взяли, перетворили в індійську пісню, і тоді воно раптом зазвучало, як могла би звучати якась видумана білоруська культура, якої не існує. От чому проблема. От, от що найбільша проблема. Я просто вважаю, що ну, от білорусам дійсно історично дуже не повезло. Вони не встигли сформувати, от тобто. Вони ж вроді як ну, Литвини, це там окей, поняття таке собі, не знаю. ну, напевно, да. Но це часом звучало навіть в риториці не Лукашенка, а Маке. Да. Ну, окей, він менше там тим. проводив з'їзд діаспори білоруської. Ну, ринзо, Тобто це де. одна концепція, якщо вони там вирішили себе вважати, що вони, от це куди, наприклад, я вважаю, нам всім і треба рухатися, що ми всі родом з речі посполити і так далі. Але ну, це очевидно, не з Лукашенком. Хоча він теж загравав цією темою, йому пофіг чим загравати, лише би при владі залишитися. Тобто вони хто? Вони по суті. Е я не знаю, хто такі білоруси. От чесно, я не можу їх визначити. На жаль, це дуже прикро, неприкро. Але от тому я й кажу, що дивіться Вам мене. Мені треба тепер етнолога Йди. Ну та етнолог, понятно. Проблема в іншому. Проблема в тому, пане Іване, ми з вами про це щойно в паузі говорили, що проблема от в чому, найбільша. Ми зараз з вами дуже класно цікаво дискутуємо і все понятно, але історія буде ж наступна. Що коли ми виграємо війну, і якщо цей усатий таракан залишиться при владі, а він залишиться, як ви дуже самі правильно сказали, він буде п'ятка в грудь і кричати, що да, він тут жертва режиму і так далі. І різноманітні прекрасні персонажі, про яких ви теж згадували з 2021 року, які прекрасно до останніх днів перед вторгненням продовжує торгувати з білорусами, спілкуватися, вони з ним знову псядуть за стіл перемовин. І будуть казати: Ну, ну у нас тому, така складна ситуація на Тому Ми нам зараз вигремо". маємо говорити про те, що цього бути не повинно. От що ми тоді маємо. А от тепер ми знову згадуємо слова Йозвіка, Тобто, що ми маємо вимагати від української влади, з вашої точки зору, щоб цього не стало. Тут не чіткої політичної декларації, що ми з Лукашенком більше не будемо мати бізнес. Із... Її не було ще. Ні, два компоненти: так. не мати бізнес з usual. Так. І говоримо. Так ми ж його не визнали? чи О, визнали? Почекайте, ні, не визнали. А, ну вже хорошо. Але економіка була. Ну, так, понятне діло. і для того, якщо ми не визнали його, то говорити з усіма іншими ага. білоруськими Ну, не може бути вакууму, розумієте? Не може. Не може. Ну, понятно, просто я не, я не розумію. Ну, як вам, е, я поясню на простому прикладі. Я не великий шахіст, але знаю, що багато гросмейстерів вони часом проводять сеанси одночасної гри. Так. От Україна має провести сеанс одночасної політичної гри з усіма білоруськими силами для того, щоб нам не тицяли в очі, чому ви не приймаєте Світлану Георгівну Тихановську? Не, ну, дивіться, якщо це ми говоримо про якийсь там просто формальний жест. Окей. А політика часто це є формальний жест, тільки цей жест не завжди висунути вперед середній палець. А чому тоді дивіться? Ну давайте я скажу прямо. От ви про поляків згадували. Ну тоді я думаю, що Україні треба почати формувати свій білоруський уряд в екзилі і сказати: яка нахрен Тіхановська. Так, нема. Ми, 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 ж, ми ж домовилися сьогодні, що немає у нас політики щодо жодного сусідів. Оце дуже паршиво. Тут ви, пане Євгене, дуже праві. Тобто, ну окей, я погоджуюсь, якщо ми, там, наприклад, зробимо свій там, не знаю, вибором янки президентом Білорусі, назвемо його там, чи будь-якого там комусь, Кажемо. от оце тепер білоруський уряд. Це я, вжди, коли який, через візнаємо. дію і з певним віковим обмеженням. Ну Я серйозно. ну да, І щоб рахував, і щоб Ліза Багуцька рахувала. Ну я серйозно. Тобто, ну, а які у нас є варіанти дії? Мені здається, що тупік в тому, що нам. Нема з ким спілкуватися. Тобто у нас є, е, понятне ставлення до білорусів, і воно стане скоро ще гіршим. Ще я крові. я бо, вам е, видам одну цитату. Таємницю, пане. Е, таємницю не можу видати, бо в мене практично їх нема. Так. А цитата проста: а, відома. В розвідці немає сміття, є матеріал для роботи. У нас в даному випадку розвідка щодо наших сусідів. Розвідка, ну, як вивчення. Тому є матеріал для роботи. Різний, абсолютно різний, різновеликий. І той, хто, як в оповіданнях Джека Лондона, шукав золото на Алясці, вони ж не зразу знаходили самородки розміром в кулак. Часто треба було носом повзитися по камінню для того, щоб знайти золотий пісок. Там не буде золотого піску, пане мене, на жаль. Я в цьому впевнений по простій а в причині. А в нирках теж ну ми можемо тут жартувати, але проблема в тому, що це, це, от реально, країна, яка могла скластися, але Лукашенко її зробив такою ж остаточно. Ви Крикан... коли це повісите, і я це розрекламую е, у себе, так сподіваюся, що багато То, конечно, білорусів власного. буде читати і будуть вам там відповідно накидувати. Я ще раз скажу, у мене дід білорус, тому я як О. ніхто має право вас, ребятки, оцінювати. І коли чергова падаль. З Варшави, який-нибудь інтятішник прийдет мені розказувати про те, що ми виноваті, що у 2020 году не підтримали вас. Ви потім не ображаєтеся. Бо я вмію таким відповідати. Мало не здасться. Мовчу. Це кращий анонс. Ну, а як, пане Вене? Ви думаєте, нас вже не звинувачували, що ми там з моєю дружиною е, враги білоруського народу? Ну, тому що, вибачте, я вважаю їх терпілами. Вибачте, терпілами. От, бачите, а я е, після інтерв'ю вашому колезі вчора про мене написав їхній провладний канал Жолте сліво. От. У кожного своя відомість. І як вас назвали? Бандірові? Український да? політолог. Ну, а далі як? Поважаю. Але о, на польській помийці. У в США. Я ж думаю, ну, і, і, і <рес> десь має бути висновок одразу, так сказати. Азарядка вчинає. Просто я аби, там ти? сказав, що полк Калиновського сприймається в Україні неоднозначно і згадав про те, ну Тим. що. Я згадав, що є не лише полк Калиновського, а в цьому сайті. а є різні підрозділи і згадав, що. Керівництво нинішнє полку Калиновського вийшло з середовища полку Азов ну, і Що хорошо. є історичним фактом. Ну прекрасно і чу ну, не проблема. Не бачу цьому ну, але проблеми. але їхня пропаганда. Вона коріниться в російській. Це навіть без... І ви зараз. І ще раз підтверджуєте те, про що я кажу. Вони по суті розчиняються зараз в Росії, і на жаль, у них немає. Так ніяких ми маємо по... цьому намагатися протидіяти. А як пане Євгене, не це неможливо все з тими, хто поїхав? Вони ж хочуть повернутися назад. Я так не думаю. Більшість цих людей себе прекрасно почувають зараз там, де вони є. Ні, це не це далеко. Це ви мислите в даному випадку стереотипами. Може, я бути. все я просто не довів думку про Прошу, е, середнього Буткевича, який десь сидить і вже два роки сидить і чекає. Ну майже два вже більше два роки. Якщо що, мій білоруський дід у нього було прізвище не Буткевич. Буткевич це поляки. Ні, ну я в даному просто сидить, і він і він дивиться. Ну він дивиться на цю мишачу. Возню е представників білоруських демократичних сил, і він, і він думає: ну так, а коли ж тіло Лукашенка попливе по Дніпру в Смоленську область, тобто ну коли в Смоленську? Ну ясно, що воно воно має вплисти на територію України, але ми ж його не пустимо. Тому відповідно тільки вгору. вгору. Видибі боже, да? і, і ну, я думаю, що насправді достатньо багато питань, і тому треба шукати можливості. Різні тому говорити треба з широким колом громадськості. Я знаю багато, трохи більше ніж ви, негативу Абсолютно про білоруські демократичні сили. Але я не я не хочу його вип'ячувати, бо Ці? ми тоді, бо ми е, підемо в це. А ваші українці такі. Я Пане не хочу Вене. говорити, а ваші білоруси такі. Мені здається, ми перебуваємо зараз в екзистенційній дуже простій точці, в якій вирішується, чи буде український народ фізично далі існувати. А фізично. це вже на мою думку, ми на це питання відповіли. Ми то да я просто маю на увазі, що. У нас, мені здається, на даний момент бритва Кама має працювати дуже просто щодо будь-якого нашого сусіда. Або ви з нами, або ви проти нас. Без варіантів. І що стосується білорусів, будь-яких, що ти зробив для Збройних сил України? Ти щось зробив? Окей, давай говорити. Не зробив, ти До побачення. Нема чим говорити. А у мене є питання. Будь ласка, якщо є е, бритва у то має бути Ох, Любите ви оці ваші викладацькі штучки падати? Не дай Бог до вас було б на екзамен попасти, то щоб завалив би. Ну навіщо? Зараз в умовах воєнного стану, якраз я думаю, не лише я, а багато викладачів до студентів ставляться з максимальним. Я жартую, я думаю, насправді, що ну от всі ці розмови, про які ми з вами говоримо, вони були актуальні до 24 лютого. Зараз це дуже просто. Або ти з нами, або ти підтримуєш збройні сили і так далі. Це головне питання, з якого починається будь-яка розмова. Якщо ти цього не робиш, якщо ти не розумієш, а якщо я скажу, що тисячі білорусів жертвували в тому числі і своїм добровольцям, доброохотникам, які воюють в складі України, то що тоді? Ну тоді ок. Тоді ці білоруси Тоді є шанс. Тобто з цими це, є про що серед говорити. Серед тих тисяч можна знайти десять людей, з якими можна говорити. Десять не більше, я думаю. Абсолютно. Особливість... Розумієте, в чому проблема? От ви, ви а якщо правильні. вони почнуть розмножуватися природнім шляхом? Я так не думаю. Ну або це питання на сто років вперед. І цим треба займатися дуже серйозно. Я не впевнений, Питанням що... розмноження чи питанням вивчення? Ну, розмноження можливо. не в фізіологічному сенсі, а... <світогляду> а з точки зору світогляду. Тому що ви ж розумієте, тут питання того, ким вони себе бачать. Більшість цих людей, вони. Що ні, ні, говорить російською? Я, я, я хочу спитати, е, да, проговорять російською, це до, до речі, от в, тут ви дуже праві, тому що приклад Білорусі, де дві державні мови російська і білоруська, це дуже вражаючий приклад для тих, хто рипався угу. з приводу того, що у нас має бути і російська держава. Ну, безумовно. Тому що білоруська мова, Її вона е, я просто підбираю е, як ну, публічна ну, вона мертва, особа. по суті. Ні, е, що, що російська мова зробила з білоруською всередині самої Білорусі. Я скажу так, що в Мінську віддати людину в білоруський клас є проблемою. В столиці. Так було і в Києві. В, в, ну, в Києві були проблеми за радянських часів, але українські школи були. були. Ну тобто, не одна. Не одна. І... Або я, наприклад, ще вчився в російській школі, щоб розуміти. Я теж вчився в російській школі. Ну, тобто, це, це таке питання. Але ж це було за, за в моєму випадку за СРСР. В моєму 95. І, Відповідно, я, я про те, що е, бувають е, різні ситуації, і ми маємо шукати різні можливості. Ну, От на тому білорусько-українському форумі, про який я вже згадував, один з доповідачів, не можу його назвати за правилами, Там чи демократи він сказав, що ми розуміємо, що Україна зараз в більш сильній позиції, ніж білоруські демократичні сили. Більш чесно, я от вас слухаю, я б туди приїхав, я би напевно спочатку всіх би обматюкав, половині дав би люлей, потім би насирав таку купу під дверима і пішов звідти. А я, я, я можу вам тільки поза ефіром розповісти про проблеми, з якими стикалися організатори, бо я про них трохи знаю. Але е, не лише справило чи тем хаоса, а просто як людина дипломатична, бо я. Адепт того, що з білорусами треба вести діалог, у всякому разі, з тими, хто на це заслуговує. Ага, Хто наші унітази купував на ровлі, так? Да? Ладно, пане Вене, дякую. Ну, я ж кажу: це мені здається, у нас така розмова вийшла, що в теорії ви праві, але на практиці ну, якби це зовсім інша історія. Лише емпіричний досвід буде. Ричний досвід, ну коли я вам про емпіричний досвід тих животних в Турції розказував без білорусі, які нічим від Росії не відрізняються, Ви такий досвід не хотіли ви ви ну е я просто знаю, що такий саме досвід міг бути з українським на сто відсотків тут було. Ну, бачите, тому не ми, на мільярд. Ми, ми ми повертаємось до триєдиного слов'янського народу, а це російський наратив, який не можна використати. Ну, це понятно. Добре, дякую вам дуже за розмову, пане Євгене. Дякую за дискусію. Отже, Євген Магда, викладач, науковець, публіцист. Білорусолюб. Я назву це по-іншому. Шукач золота серед екскрементів. Я би так це назвав білоруських. Бульба випорожнень, я би так сказав. Напевно. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.